Миколаї сьогодні заполонили вулиці Ужгорода. Вони частували цукерками, танцювали і співали разом із малечою. А дорослим пообіцяли, що і їхні бажання теж справдяться. На святі була Мар'яна Мартин. Одягли червоні костюми, вбрали капелюхи, розчесали бороди і з піснею рушили Ужгородом святі Миколаї. Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Цього року парад чудотворців масовий. Їх майже сотня. За плечима – мішки з подарунками, а в душі – святковий настрій. Ми несемо, звичайно, з собою хороший настрій, подаруночки для цих діточок. От, якось так. Море позитиву. Хтось вітати, а хтось лякати, да. Ні, ти лякати не будеш. Ти добрий ведмедик. З подарунками прийшли в дитячу лікарню. Привітали тих, хто зустрів свято у шпитальній палаті. На всякий час помагай, Миколай, Миколай. Діти раділи гостям та охоче розказували вірші. Новий рік. Новий рік іде, уяви, хоче маленьку питка. Кінцева зупинка – головна ялинка Ужгорода. Тут до чудотворців приєдналися діти, переодягнені в святкове вбрання. Танцювали, співали та частували перехожих цукерками. Всіх вітаю святом, Миколай вас любить! Парад Миколаїв Ужгородом відбувся вже у 26-те. Жителі кажуть, це одна з найулюбленіших місцевих традицій. Дуже гарне свято, дуже таке воно активне, цікаве. Так, ми у нас Миколай. Ось мої Миколайчики, я мамка Миколая. Особливо раділи святу діти. Вони вірять у диво, що несе святий Миколай. Діляться найпотаємнішими бажаннями. Я хочу, щоб він приніс кожне серце любов. Я би хотіла, щоб він приніс щастя і захищав моїх батьків. Я би дуже сильно би хотіла би цього. Миколаї ж обіцяють, все задумане обов'язково здійсниться. Дітки, вірте в чудо, Миколай існує! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.